Хотіли, але не змогли. У депутатів так і не дійшли руки до земельної реформи. Хоча розгляд планували, вже навіть розклали стоси паперів із роздрукованим законопроектом. Чому все зірвалося і за що нардепи візьмуться? Натомість знає Катерина Лисенко. Перший день роботи в новому році, а в парламенті вже точаться суперечки. У кулуарах лежать стоси паперів. Це роздрукований закон про запровадження ринку землі. Та в Раді спочатку розбираються із зарплатами нардепів. У ЗМІ поширилися чутки, що депутати отримують мало не 100 тисяч на місяць. Я тільки що звертався до апарату, мені надали повну інформацію. Є індексація заробітної плати народних депутатів України, однак вона зовсім не відповідає тим цифрам, про які пишуть в ЗМІ, про 100 тисяч, там хтось десь я бачив 150 тисяч. Зміна заробітної плати близько 3 тисяч гривень для народного депутата. Я вважаю, що народні депутати не мають ні морального, ні юридичного, ні політичного права сьогодні повищати собі заробітну плату в цих умовах. Як, впрочем, і чиновники Кабінету міністрів, які вже висказують слова бравади по поводу того, що повищені заробітні плати. І ми бачимо по сообщенням в средствах масової інформації, що це дійсно має місце. Та щойно розпочалася робота, як у Раді оголосили першу перерву для наради голів фракцій. За нею і другу. Ми зустрінемося, можливо, з вами об 11:35. Можливо, ні. На переговори пішли через питання ринку землі. Опозиційні фракції наполягають, їхні поправки комітет відхилив і вже рекомендував парламенту ухвалювати документ у другому читанні. У монобільшості, кажуть, на всі поступки опонентам пішли. Зараз таким чином виписаний закон, що це нормальний регульований ринок для українців і компаній, де виключно є українці. І для того, щоб ви могли, ми запустили цей ринок, побачили, що нічого страшного немає. Ми пішли на дуже багато правок, ми зменшили концентрацію, заборонили іноземцям. Перерва, тому що фракції намагають повернутися до розгляду правок, тих, що було зафіксовано в меморандумі, підписаним перед Новим роком, і які перекреслив аграрний комітет. Тому що правки, які стосуються ринку землі, вони важливі. Ми категорично проти продажу землі без проведення всеукраїнського референдуму, без будь-якого рішення всього українського народу. А комітет і більшість парламенту сподіваються протягнути під ковдрою та тайком цей законопроект. Опозиція наполягає на розгляді всіх зауважень у сесійній залі згідно з повною процедурою. У монобільшості думають, як зекономити час. Зрештою, після 2 годин за зачиненими дверима голови фракції ні про що не домовилися. Ні о чому не договорились. Ми видумали свої умови, які заключаються в дуже простому. Прекратити шулерство. Більше нам нічого не треба. Давайте поймемо, що цей закон настільки важливий для країни, настільки судьбоносний. Не настолько задевающий каждого украинца, что нельзя его принимать через колено. Я видел одно – желание всех найти компромисс и нежелание главы комитета искать компромиссы. У нього така задача. Утім, розглядати на цьому тижні земельний законопроект у монобільшості не бажають. Там визначили пріоритетні документи на найближчі дні і всерйоз думають змінити регламент, аби не витрачати місяці на розгляд поправок до документа за повною процедурою. Коли вони зрозуміли, що якщо діяти по закону, то у них нічого не виходить, в тому числі і по розгляду законопроєктів, прийняли рішення змінити регламент для того, щоб неможливо було розглядати в нормальному законному руслі законопроекти в другому читанні. Вони самі на свій погляд будуть розглядати, що таке схожі поправки, вони їх будуть відкидати. Цей закон дуже сильно обмежує законодавчу ініціативу конкретно народного депутата, бо тепер більшість речей повинна робити тільки група. Зараз там, приклад, закону про землю, да, там от 4 тисячі з чимось правок. В середньому направка десь 2 хвилини розглядається. Це приблизно в місяць може бути розглянуто близько 1500 правок. Цей закон передбачає, що тепер правки будуть розглядатись, ну, якщо так по-простому, скопом за рішенням комітету. Закон, який змінює регламент, внесли на розгляд Ради перед Новим роком. І цього тижня нововведення планують ухвалити. Згідно з одним із них, окрім того, що за поправки голосуватимуть блоками, розподіляються і дні для голосувань. Наприклад, у вівторок і середу законопроект можна буде лише обговорити, а голосувати тільки у четвер, тобто один раз на тиждень. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал Інтер.